Мої вітання. Полтавська Ворскла сьогодні розпочинає виступи у Єврокубках. О 19-й за Києвом стартує перший матч другого раунду кваліфікації Ліги конференції УЄФА. Відбічні Юрія Максимова на виїзді у фінському місті Куопіо зіграють проти тамтешнього клубу Кубс. Матч відповідь за тиждень в Полтаві. Фактично гарантував собі місце в наступному етапі кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА ПСВ Ейндховен. Нідерландці у першому поєдинку другого раунду знищили Галатасарай 5-1. Побиття турків розпочалося вже на другій хвилині матчу. Воротар Фернандо Муслера фактично подарував гол Рано Захаві. Згодом ізраїльтянин забив ще раз. Гол Емре Кілініча ще до перерви повернув інтригу. Щоправда, після відпочинку її вбив Захаві, який оформив хитрик та на пару з Маріо Гьоце. Найбільший невдах гри Муслера уругвайці знову піймав Гаву, коли забивали останній гол матчу, а рахунок спинився на розгромі 5-1. Лише диво завадить ПСВ пройти далі. У третьому колі на Ейндховенці грають з переможцем пари Селтик Мютіланд. Болгарський лудогорець нашого Ігоря Пластуна розійшовся миром зі словенською Мурою. Мінімальну перевагу після першого матчу мають Кайрат з Казахстану над Червоною Зв'язою та Мальмо над Хіком 2-1. Переможці цього раунду вийдуть в третє коло кваліфікації, де також грає донецький Шахтар. Гірникам протистоятиме бельгійський Генк. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Одразу 4 українки потрапили до основної сітки останнього тенісного гренслему в сезоні. Організатори US Open включили в список наших Еліну Світоліну, Даяну Естренську, Марту Костюк та Ангеліну Калініну. Світоліна за тиждень до початку американського чемпіонату також зіграє в основі Цинциннаті. Тим часом у Європі чоловіки грають турніри ATP 250 у хорватському Умагу. Уже втретє в сезоні до чвертьфіналу дістався Рішар Гаске. Четвертий сійний француз лише в першому сеті мав проблеми з італійським кваліфаєром Алесандром Джан. 7-6 та 6-4. Наступний його суперник – Дамір Джумхур. Боснієць лише за 67 хвилин знищив Марко Чекінато з Італії 6-3 та 6-1. Перші чвертьфіналісти визначилися і в Гштаді. Вперше в кар'єрі в 1/4 турніру ATP вийшов Уго Гастон з Франції. 20-річний Гастон несподівано легко виніс у стартовій партії Федеріко Делбоніса 6-0. Аргентинець видріпав другий сет на тайбрейку, але в вирішальному так само на тайбрейку програв. У чвертьфіналі Гастон зіграє з четвертим сіяним Крістіаном Гаррі. Ріном щілі.